Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я хотів би вас донести до вас тему, яка наразі є актуальною як для мешканців міста Суми, а також взагалі для громадян України, які стикаються з таким явищем, як призначення субсидій або позбавлення права на субсидію. Так сталося, що на даний час до нашого місцевого центру звертається велика кількість громадян з питанням позбавлення права користування житловим приміщенням своїх членів сім'ї. Це пов'язано з тим, що велика кількість громадян на даний час проживають поза межами як міста Суми, так і України. А призначення субсидії, позбавлення на субсидії багато чого залежить від кількості громадян, призначених по тому чи іншому, зареєстрованих в тому чи іншому приміщенні. Наразі це питання є дуже актуальним. До нас звертається багато громадян цього питання, тому ми вирішили сьогодні донести вам цю тему, щоб вам було дещо зрозуміліше, як виходити з тієї ситуації, коли у вас зареєстровані члени вашої сім'ї, які вже протягом тривалого часу не проживають в квартирі або будинку. Такими можуть бути підстави, як приклад, причини, як приклад, хтось виїжджає за кордон на роботу і протягом декількох років не з'являється в тому приміщенні, де він зареєстрований. Проте, за даними, що є в соцзахисті, він там, ця особа там мешкає, через що людину, яка звертається за субсидію, відмовляють призначення цієї субсидії. Що необхідно для того, щоб визнати особу такою, що втратила право користування житловим приміщенням? Перше, всі громадяни мають розуміти, якщо людина добровільно не знімається з реєстрації за місцем проживання, то позбавити її права користування житловим приміщенням має право виключно суд. Для цього вам, звичайно, необхідно звернутися до суду з відповідною позовною заявою про визнання права втрати користування житловим приміщенням. Проте більшість громадян не знають, як це робити, які необхідні документи, до кого звертатися і взагалі з чого розпочати. Перше, це довідка про склад сім'ї, зареєстрованих за відповідною адресою. Це необхідно для того, щоб в суді суд мали змогу пересвідчитись, чи дійсно громадянин, якого ви просите визнати таким, що втратив право користування житловим приміщенням, перебуває зареєстровано за цією адресою. Наступне – це підтвердження родинних зв'язків або ж відсутності, родинних зв'язків. Це рішення суду про розірвання шлюбу або свідоцтво про укладання шлюбу. Тобто будь-які документи, які видані офіційним державним органам, які підтверджують той чи інший факт встановлення родинних зв'язків або вже відсутності таких родинних зв'язків. Ну і наступне – це найважчий, як показує практика, документ – це акт ЖЕКу про непроживання упродовж більш ніж одного року особи за адресою, з якою вона зареєстрована. На жаль, громадяни, які до нас звертаються, стикаються тим, що ЖЕКи відмовляють їм в цьому. Тобто, по-перше, це необхідно ще знайти двох свідків, які мають засвідчити цей акт. І не завжди навіть сусіди або мешканці будинку чи під'їзду охоче йдуть на такий шаг, мотивуючи тим, що вони не хочуть втручатися, ну, як один із підстав втручатися в внутрішні сімейні питання тієї чи іншої родини. Інше питання – це ЖЕКи, які відмовляють в затвердженні такого акту, інколи посилаючись навіть на неправові підстави, також інколи мотивуючи тим, що це не їхня справа. Тому, що необхідно робити? Перше, необхідно такий акт все ж таки скласти в обов'язковому порядку і звернутися до ЖЕКу, щоб такий акт був затверджений. Якщо відмовляють, то нехай ЖЕК надає письмове роз'яснення того, чому відмовляють затвердження такого акту. Як показує практика, якщо громадяни будуть звертатися з вимогою письмового роз'яснення відмови, то в більшості випадків ЖЕКи все ж таки такий акт затверджують. Наступний крок – це звернення до суду. І тут в громадян є, так би мовити, вибір – або звернутися самостійно, або звернутися за допомогою до адвокатів, які складуть їм позовну заяву. Або якщо немає фінансової змоги найняти собі адвоката за грошові кошти, ви маєте право звернутися до Сумського місцевого центру за надання безоплатної вторинної правової допомоги, спеціалісти якого впродовж 10 днів призначать вам адвоката у справі, який буде представляти ваші інтереси в суді.
Законом України про безоплатну правову допомогу передбачені пільгові категорії громадян, а сама стаття 14 передбачає, що це перш за все особи, сукупний дохід яких за останні 6 місяців не перевищує 2 прожиткових мінімуми для працездатних осіб, для пенсіонерів-інвалідів цей розмір доходу має не перевищувати 2 прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб. Також є учасники бойових дій, внутрішні переселенці, біженці, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Більш детально ви можете звернутися до Сумського місцевого центру, де вам дадуть більш детальну інформацію з приводу того, хто саме має право отримати представника за рахунок коштів державного бюджету. І також ви можете надати інформацію про вашу ситуацію конкретно, де спеціалісти вже вам чітко скажуть, чи ви підпадаєте під категорію, передбачену статтею 14 Закону України про безоплатну правову допомогу. У подальшому, якщо Сумським місцевим центром призначається адвокат, він буде вести вашу справу до набрання рішення суду законної сили.